Будемо розпочинати проведення слідчої дії. Я пішов разом із чоловіком, який там нас там зустрів, оглянути зовні чи на балконі, десь там з цієї сторони. Я так зрозуміла. Я залишилась на місці, відкрила дзвіниці двері повністю, щоб прилягали. Зайшла, може, якийсь шум, гамір. Я походила, вроді нічого не було. В цей момент я вийшла якраз між дверми, тамбуром стояла. В цей момент раптово криваються двері в мою сторону і вибігають особи із квартири. Ви перебували цей час у тамбурі? Так, десь між тамбур і квартира в Зенниці стояла, де двері відкрили. Вибігла одна, дві чи скільки осіб? Троє осіб. Я відразу за ними побігла, вони бігли по лестниці до першого поверху, я за ними бігла вниз. Нікого з людей по стороні не бачили? Я сказати не можу, я дуже швидко збігала. На сторону гаражі туди? Так, точно сказати, яким саме чином, чи поміж будинок, чи завтра на місці стояти, буду стріляти. Попереджала про випадку? Так. Перезарядилася. Дослав патрон. Постріл де зробили? Просто так. Дальше? Ви один постріл зробили? Так, один. Дивіться, тут я зробила постріл. Я побачила, що... Дану гільзу ми помічаємо до вказаного вище цей пакет. Вони трішки сповільнилися, але продовжили надалі бігти. Надалі бігти куди? Ту сторону туди. В арку. Вони сюди пробігли, в арку між 69-м і 71-м домом. Пробігли, будь ласка, куди далі. Що далі було? Ну, я продовжила за ним. Я якраз добігала і побачила, що стала багато осіб, відвернувся і він зупинився, і я його ще раз з балончиком. Чекали далі, що? У мене балончик закінчився, він почав далі тікати. Я стояв, я до нього підбігла, почав підтримувати, застосовувати фізичну силу. Педзасів закінчився в мене, повалила на землю, намагалась завести руки назад, він мене перевернув. Почав перший удар, наніс мені, я встигла один раз закритися рукою у руку, інші два рази, не пам'ятаю, два-три рази по обличчю наніс мені, потім... Це часом перебував зверху на вас, виходячи, він да, перевернув вас? Я намагалась перевернути в другу сторону, але не вийшло. Сейчас на зустріч підійшов, якраз мені на зустріч, я сказала, потрібна швидка мені.